Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – монетизація пільг. У платіжках миколаївців за спожиті в жовтні комунальні послуги не вказана сума пільг. Після запровадження монетизації змінилась і процедура надання пільг. Що саме змінилось, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей в студії. Заступниця директора Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Олена Харитонова та головний спеціаліст відділу загальнообов'язкового державного страхування пільг та соціального захисту громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Людмила Сурженко. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Будь ласка, з 1 жовтня 2019 року в Україні стартувала монетизація пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Чи є вже конкретні результати і як відтепер нараховуються пільги? Людмила Анатольовна, до вас питання, так? 17 квітня 2019 року стартувала, була прийнята, вступила в силу постанова Кабінету міністрів, деякі питання щодо виплати пільг і житлових субсидій у грошовій формі. Є вже, яка передбачає виплату пільг у грошовій готівковій формі і у грошовій безготівковій формі. Так, да, у нас вже є результати. Якщо, будь ласка, ви можете їх наголосити? Можете, так. Да. За жовтень місяць було нараховано пільги у готівковій, грошовій і у готівковій безгрошовій формі 55 679 особам, які мають право на пільги. У безготівковій формі отримали пільгу 52 576 осіб, які кошти для подальших розрахунків, з організаціями-надавачами послуг на суму 19 625 тисяч гривень. Готівкову форму отримали 3103 особи на суму 1 911 2000 гривень. Оце такі дані, які пройшли по цій постанові. Людмила Анатольовна, ви говорите готівкова і безготівкова. Будь ласка, в чому різниця? Поясніть нашим глядачам. Готівкова грошова форма, вона передбачає два рази в рік пільговики, які виявляють бажання отримувати у грошовій готівковій формі, мають прийти до управлінь соціального захисту населення із заявою до 15 жовтня і до 15 травня, де повинні вони указати виплатні реквізити, на які управління соціального захисту будуть перераховувати їм кошти. Безготівкова форма, вона, це як і раніше. Буде привична. Буде, вона привична. Тільки тепер вже буде нараховувати пільгу органи соціального захисту населення. Виплачувати і здійснювати перерахування буде Ощадбанк. Та собі. Наші колеги з ЮА Чернігів розбирали, що саме змінилось в процесі надання пільг. І я пропоную їх відеоматеріал. Будь ласка. Чернігівець Іван Коротков прийшов до управління соцзахисту через монетизацію пільг. Отримав платіжку і не побачив там своєї пільги. Виявляється, що 15 числа можна було б мені зробити за другим варіантом, що я гроші сам отримував. Виявляється, тепер я лише наприкінці опалювального сезону зможу це зробити. Мене ніхто про це не поінформував. Я отримую квитанцію вчора і дивлюся. Мені повністю нараховано, пільги не зазначені. Про такі зміни людей повідомляли телефоном або письмово, каже заступниця начальника управління праці та соцзахисту населення Новозаводської райради Чернігова Олена Зінченко. Порядок нарахування пільг не змінився. Гроші можна отримати двома способами. Один із них – безготівковий. Міністерство соціальної політики перераховує кошти на Ощадбанк, який створює обліковий запис автоматично пільговика, і туди перераховує його суму пільг. А потім оця сума пільг перераховується надавачам комунальних послуг. Також ці гроші можна отримувати готівкою. Для цього пільговики мали написати заяву до початку опалювального сезону. Вона здійснюється шляхом перерахування на
картковий рахунок пільговика, який відкритий в одному із уповноважених банків, або на Укрпошту, на відповідне виплатне відділення. Олена Зінченко додає, якщо пільговик вирішить перейти з однієї форми виплати на іншу, він може зробити це двічі на рік – перед початком або наприкінці опалювального сезону. Суми пільги в платіжках не зазначатимуть. Люди, які отримали нові квитанції без графи з пільгою, звертаються до підприємств, що надають комунальні послуги. Начальниця відділу роботи зі споживачами підприємства «Енера» Ірина Ільченко пояснює. Це не наше питання, ми консультуємо, але споживачам необхідно звертатися в управління соцзахисту. І крім цього, ще треба відзначити, що якщо у споживача буде існувати заборгованість за електроенергію, то він буде переводитися в безготівкову форму надання пільги автоматично. Станом на жовтень середній обсяг розрахованих пільг на одного пільговика становить 420 гривень, розповів заступник міністра соцполітики Віталій Музиченко. На листопад місяць розміри пільг і субсидій будуть збільшуватись, враховуючи те, що це вже повні місяці опалювального періоду. Я хочу нагадати, що в минулому опалювальному періоді середній розмір субсидії, власне, за повний місяць опалювального періоду становив десь близько 1500 гривень. В цьому опалювальному періоді ця сума буде близько цього ж показника. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – монетизація пільг. І, будь ласка, з яких причин ввели монетизацію пільг? Монетизація льгот предусмотрена законом України про житлово-комунальні послуги. І цю роботу по предоставленню населенню субсидій ми почали ще в феврале цього року. А порядок начислення льгот вступив в силу з 1 октября. Я хочу немного остановиться на самом порядке начисления льгот и о тех изменениях, которые произошли в законодательстве. Если раньше льготы начисляли предприятия, которые предоставляют услуги и давали их органам соцзащиты для відшкодування за рахунок коштів державного бюджету, а відшкодовувався тільки фактический размер использованных услуг, то с октября этого года органы соцзащиты насчитывают льготы нашим льготчикам, исходя из социальных норм и нормативов. Для того, чтобы это было понятно, по 409-му постановлению Кабинета министров, которым установлены эти самые нормативы, допустим, на одного человека предусмотрен социальный норматив по использованию воды 3,6 куба. Если человек использовал раньше 2 куба, мы ему отшкодовывали за 2 куба, то сейчас льготу мы начисляем в полном размере в соответствии с этими нормативами. Появляется возможность у людей и экономно использовать услуги и использовать деньги, которые останутся на счетах, для других целей. Их можно будет снять по окончании отопительного сезона, и они не возвращаются в бюджет, как деньги, которые были по субсидиям. Что касается субсидианты наши больше знакомы с этой системой, мы набили шишек, когда начинали работать в этом направлении. Что касается перечисления денег на счета организаций, которые предоставляют услуги, то за эту работу предусмотрена комиссия в размере 0,7% Ощадбанка. Так вот, чтобы не было вымыслов и разговоров, размер вот этой вот вынагороды, он учтен в размере льготы. И когда Ощадбанк получает деньги от министерства, он забирает себе эту сумму, а льготчику остается полный размер начисленной льготы. Насколько я знаю, сейчас очень удобно наши субсидисты пользуются онлайн-сервисом
по жилищным субсидиям, где можно зайти и посмотреть, какой размер субсидии, когда человеку назначен. Сейчас предусматривается разработка такого же портала, сервера для льготчиков, чтобы они могли прослеживать этот процесс. Но в любом случае, по вопросу начисления льгот, их размера, нужно обращаться в органы соцзащиты. По вопросу начисления платы за услуги, какие тарифы, в каком размере начислена плата и за что, нужно обращаться все-таки в организации, которая предоставляет услуги. По вопросу выплаты денежных сумм нужно обращаться в управление Ощадбанка. Есть контактный телефон горячей линии, и это работает. Что я еще должна на что обратить внимание? Что согласно постановлениям правительства, льготы, как и субсидии, это теперь уже у нас получается как, ну, как два брата, как два рукава, которые вот идут параллельно, начисляются с 16 октября, независимо от того, подчеркиваю, когда наступил отопительный сезон или когда люди с индивидуальным отоплением включили отопление, с 16 октября по 15 апреля. То есть при отсутствии отопления в октябре месяце мы начислили льготы на отопление за 15 календарных дней, и люди их получат, эти деньги. Ми поспілкувалися телефоном з інженером Абонентського відділу міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Світланою Жиріт. І поставила їй запитання, чому абоненти отримують платіжки без вказання суми пільг. Ось що ми почули. Будь ласка. Платіжки отримують з повною вартістю в зв'язку з тим, що з 1 жовтня почалась монетизація пільг. Що це позначає? Це позначає, що нарахування за послуги ми виконуємо за повним тарифом, а держава ці гроші нам буде проплачувати у листопаді за жовтень. І коли мешканці-користувачі отримають у грудні свої платіжки, вони побачать, що в листопаді або Ощадбанк, або самі мешканці сплатять за свою послугу. І тоді вже вони побачать різницю, що вони не сплачували самі, але вона зареєстрована в оплаті, це й буде, що держава проплатила ці гроші пільговикам. Це був коментар Світлани Жиріт, а абоненти приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» зможуть побачити суми нарахованих їм пільг лише в січні наступного року, розповіла нам начальниця відділу збуту енергії приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Ірина Бакуткіна. І пояснила, чому. Давайте послухаємо. Опалювальний сезон для нашого підприємства розпочався з 1 листопада 2019 року, згідно з рішенням міського виконавчого комітету. Нарахування за листопад місяць ми проведемо без сум нарахованих пільг, тому що цю інформацію підприємство на кінець розрахункового періоду, тобто листопада місяця, не отримає. Акціонерне товариство «Ощадбанк» буде передавати ці дані підприємству до 18 числа грудня місяця. Тобто, отримавши цю інформацію від акціонерного товариства «Ощадбанк», наше підприємство внесе ці суми на особливі рахунки наших споживачів. Після проведених нарахувань вся ця інформація надходить до міського інформаційного розрахункового центру. Платіжки міського інформаційного розрахункового центру за грудень наші споживачі отримують ближче до 10 січня. Тобто, суму нарахованих за листопад місяць пільг підприємство отримає в грудні, занесе в платіжку грудня і наші
більшість споживачів отримують лише до 10 січня. Ну, тут, звісно, велике прохання, оскільки цей механізм вперше застосовується в Україні. В такій формі призначення пільг потрібно не хвилюватися. Отримавши платіжку, якщо навіть і споживачі, які не побачать цих сум, їм необхідно буде звернутися до своїх районних управлінь соціального захисту населення. І там, вже на місці, буде вирішено питання, з якої причини. Значить, ці пільги будуть донараховані наступного місяця. Це був коментар Ірини Бакуткіної. Олена Олександрівна, будь ласка, ваш коментар. Я хочу сказати, що я зробила аналіз начислення льгот по сравнению з апрелем прошлого року. Так от, в місті Миколаєві льготы начислены 21 700, около 22 тысячам людей, и на сумму, которая соответствует апрелю, тоже половинному отопительному месяцу текущего года. Действительно, органы соцзащиты до 20 числа начисляют льготы, и до 22 числа информация о списке льготчиков с указанием способа получения льготы передается предприятиям, которые предоставляют услуги. Что касается финансирования, то только 27 числа эта информация уходит на региональный орган социальной защиты населения, который отправляет их в министерство. При безналичной форме получения льготы до 13 числа организации, которые предоставляют услуги, должны предоставить реестры начисленных сумм за оказанные услуги в Ощадбанк. И до 18 числа Ощадбанк в соответствии с теми реестрами, которые дали организации, которая дала соцзащита с суммами начисленных льгот, начисляет перечисление денег на организации, на расчетные счета организаций. О чем при наличии мобильного телефона извещаются получатели льгот? Они будут об этом знать. Если мобильный телефон указан, то ну, субсидисты наши получают такую информацию, какая сумма начислена, какая какой размер субсидии или льготы перечислены. Им высылаются повідомлення, сколько, так? Да, и сколько осталось для оплаты. Поэтому действительно люди получили сейчас платежки без учета льгот. В ноябре месяце по каким-то причинам, это подчеркивается и руководством Министерства социальной политики, что программа не отработана, возможны сбои и технического характера, и идентификация персональных данных, написание, ну, допустим, ну, несложных, а таких фамилий, где есть оборотная буква Е, там, Еременко, она может быть разной в организации, что предоставляет услуги у нас в ЕДАРПе, в банке, то в течение, вот сейчас мы работаем постоянно, мы отрабатываем те возможные неоплаты, которые прошли, и после 18 числа пойдет финансирование, и организации получат деньги, будут владеть ситуацией, кому за какого льготчика сколько заплатили. И идентификация проходит в рабочем режиме, да, так? Да, да. То есть... Но я хочу сказать, что, ну, конечно, люди обеспокоены. Тем более, если учесть, что контингент наших получателей льгот в основной своей массе достаточно пожилого, да, преклонного возраста. Вот, и они привыкли к этой системе, которая была, что предприятия выставляли плату уже с учетом льгот, субсидий. Ну, это было срочно. Да, это было удобно. Это было удобно. Но ни в коем случае, ни в коем разе не нарушится социальная гарантия предоставления льгот. Она как предоставлялась в том размере, в зависимости от размера льготы по законодательству, от количества членов семьи, которые имеют право на льготы, она и будет начислена. Она будет начислена в более полном объеме, чем она раньше відшкодовувалась предприятиям, организациям, которые предоставляют услуги. Поэтому ну, нам всем немножечко терпения. Давайте пройдем первое финансирование, посмотрим,
как оно прошло, а мы с дорогой душой своевременно, поверьте, мы за 2 недели до выплаты работали в субботу-воскресенье, сейчас мы работаем до ночи для того, чтобы исправить, сделать более полным и правильным реестр, по которому осуществляется начисление льгот, для того, чтобы люди своевременно получали деньги. Тобто, Олена Олександрівна, да. Монетизація пільг на розмір передбачених законом соціальних гарантій не вплине. Нікоїм образом. А що це дозволить пільговікам, ця монетизація? Ну, от смотрите, не було отоплення в октябрі місяці. Так. От як коллега из ТЭЦ говорила, что отопительный сезон начался 1 ноября. То есть начисление по теплу пойдет 1 ноября. А льготы мы начислили с 16 октября. То есть половинный месяц эти деньги, они уже будут людям зачислены на их лицевые счета и пойдут на другие организации, которые предоставят реестр, куда льготчик еще должен заплатить. Вот. А если размер льготы по факту использования хватит настолько, что у льготчика останутся неиспользованные деньги, да. Он их может забрать и использовать по своему назначению. А як заплатити за спожитий фактично, а відшкодують йому по соціальним нормам? А скажіть, будь ласка, як можна отримати монетизовані пільги? Двумя способами, либо через Ощадбанк, когда он перечисляет обов'язково через Ощадбанк. Це хто виявив бажання за заявою, то той буде получати готівкою, ну, на свої рахунки, які вони указали, а хто готівкою, безготівково, то через автоматично через Ощадбанк. А яка гарантія того, що грошей вистачить на всіх? Люди хвилюються. Вистачить. Финансируют, я опять же вернусь к субсидиям, с февраля месяца мы проходим уже этот путь, и у нас не было еще случая, чтобы полностью не была профинансирована наша заявка. Mm-hmm. То есть финансирует Министерство социальной политики непосредственно на Ощадбанк по заключенному с ним договору, минуя органы соцзащиты. Mm-hmm. Если же это органы соцзащиты, то деньги перечисляются на, ну, допустим, на департамент наш, на городской департамент, который перечисляет эти деньги на расчетные счета людей, то ли на почте, то ли в банке, в любом, который человек выберет. Вот. Это раньше было лише в Ощадбанку, так? А зараз людина може обирати банк? Безготівкова йде форма тільки через Ощадбанк, а готівкова грошова людина указувала, де її виплата. Ілі в відділенні Укрпочти, ілі уповноважений банк, який вона вибрала, приват чи банк. Можна вже в банку, субсидістам вже можна, да. В будь-якому банку. І скажіть, будь ласка, крім літніх людей, які ще існують категорії пільговиків? Це багато законів, які мають статися, і учасники, законів, да. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю, першої групи, діти війни, ну, багато законів, які всі мають. Вони, які, про які ви ще зазначили, вони можуть розраховувати саме, да. І на пільги. Да, ну, да. Я ж, Олена Олександровна сказала, що любий пільговик, він отримує пільгу. А скажіть, будь ласка, а чи відбулись якісь зміни в нарахуванні і наданні субсидій на оплату житлово-комунальних послуг? Зараз ми говорили про пільги, нарешті перейшли до субсидій. Упоминали мы уже о том, что теперь субсидию можно получить на свою карточку не только в Ощадбанке, а в любом другом уповноваженном банке, который определен министерством, он должен пройти конкурс. Из изменений в процессе начисления субсидий и перечисления выплаты кардинальных не произошло. С октября месяца есть некоторые нюансы для отдельных категорий, на которых сейчас обращается особое внимание. Это семьи, в которых воспитываются дети-сироты, это военнослужащие. Так, одним из последних изменений предусмотрено предоставление услуги домам семейного типа на площадь не на
площадь, которая соответствует социальным нормам, а увеличенную до 50%. То есть уже это достаточно хорошая такая вот в отопительный сезон особенно помощь. У нас много вопросов было по поводу, до октября месяца, по поводу трактовки прицепа автомобильного как транспортного средства. Вот. Ну, наверное, не только у нас, потому что этими изменениями и предусмотрено то, что автомобильный прицеп не учитывается при назначении субсидии, даже если его срок выпуска, скажем так, меньше 5 лет. Нормы у нас поменялись, у нас вода стала 3,6 и 4 куба газа на квадратный метр при начислении субсидии на индивидуальное отопление, то ли газом. И на теплопостачання. На теплопостачання. Тоже змінилося. Я хочу сказати, що все-таки система предоставления льгот і субсидій становится более адресной. Все-таки она больше ориентируется на те семьи, которые из-за недостаточного дохода не могут оплачивать коммунальные услуги. Но одним из камней преткновения всегда было и остается наличие задолженности. Если при задолженности больше 340 гривен мы надание субсидии припиняем и прекращаем, что, кстати, льготчиков не касается. Да. Это... У нас переходит... Вже зовсім нема часу, а втім, по одному слову, тільки по одному. Я надіюсь, що все буде в порядку. Будемо сподіватися. Пільги будуть надаватися тим особам, які мають право на пільги, на підставі відповідного посвідчення. Спасибі, що ви були сьогодні з нами. Ця тема дня завершена, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.